цей образ Божої Матері. Вийшли мої бабуля, мати і тітка в 50-му році в сталінському концтаборі на кордоні тундри і тайги. І того це для мене дуже дорога пам'ятка. Дуже дорога. За словами Олександра Гуцуляка, образ його родички вишивали потайки. І за заборону жінкам вишивати він ще більше зненавидів радянську владу, маючи для цього й вагоміші причини. Він народився в сталінському таборі на Колимі, куди заслали його родину з Чернівецької області. У мого діда була пара чумацьких волів, гарних волів, які він вигодував сам. І як прийшли червоні окупанти на Західну Україну, то вони захотіли забрати в колгос. Дід сказав, що не віддасть. І за це пішов на Колиму. В 40-му році, в кінці жовтня, його розділи догола і на морозі обливали водою, пошкодували для нього кулю. І так він замерз на смерть. Олександр каже, на Колимі загинула його тітка і його молодший брат. Один з охоронців кинув його у річку, і він захлинувся. Дитина плакала від болю і від голоду. А охоронцю це не сподобалось. І він його швирнув. Просто так. А як вам пояснити, що таке сталінський концтабір? Крали дрібну рибу, перемелювали її зубами і давали своїм дітям в першу чергу. Що таке тундра, ви знаєте? Приблизно. Уявляєте. Це степ. Влітку квіти, зелень, олені, лиси, а взимку мороз 30-40 градусів. І нічого живого немає, крім білих ведмедів. Олександр показує платівки, які купувала його мати. Це українська музика і українські пісні. І таку любов до всього українського він перейняв. Любов до історії України та українців в усіх його вишитих роботах, яких уже чимало. Як от у цьому панно про укази різних царів та урядів царської радянської Росії, які забороняли українцям мати ідентичність та розвиватися як нація від 1720 до 1910 року. А роботу із вишитим написом «300 спартанців, 300 козаків, 300 юнаків Крут» Олександр каже, хоче подарувати батальйону да Вінчі. А того, що там справжні герої. До вишивки, каже, хоче додати автобіографічну книжку про сталінський табір та службу в радянській армії. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.